земля небо, і земля нині торжествую. Ангели, люди, весело празною. З колядою у зону АТО вони вирішили принести благу вістку воякам на сході та організували на Прикарпатті фронтовий вертеп. А щоб різдвяна містерія відповідала реаліям сьогодення, до спеціально написаного сценарію додали воєнної тематики. Одного дня мама каже: "Я тут щось, в мене получився дуже гарний вертеп такий фронтовий". Ось, я написала, я кажу: "Ой, мам, давай організуємо дуже класний такий дійство, фронтовий вертеп, поїдемо в зону АТО до наших бійців з цим". Цей якраз вертеп написаний під сучасні події, жахливі події, які відбуваються на Сході. В ньому є ізюминка, ірод, це у нас Путін Володимир Володимирович. Так, ну от якщо так, в двох словах. Семінаристи, працівники культури та прості мешканці села Ямниця, поміж 25 учасників вертепу, здебільшого актори-аматори. Нині вони лише приміряють на себе образи незвичної містерії та із посмішкою вживаються у ролі. Навіть ті, кому дісталися відверто негативні персонажі ірода Путіна чи його прислужників. Насправді я не знав, що це є, ну, тобто, це буде під питанням, що це буде Путін. Ну, я в шоці був, коли почув, що це є Путін. Ну і звичайно, я їду, я не боюся їхати, але коли вже я знав, що я вже виконую роль, ну, як самого Путіна, я буду в масці, і мені вже трошки страшніше стало. Ну, все буває, різне буває, але я знаю, що Бог мене буде охороняти в цьому. Ну, я як в масці, як якийсь Хеллоуін, знаєте, але вже я відчуваю сприйняття інших людей, це вже, тобто мене вже сприймають не як виконавця вроді, а вже сприймають як реально Путіна. Люди бачать, тобто поставу негатив. Тут роль чорта, так би мовити, воно не є антипка, який бігає, лякає дітей з прутиком і геть антипку бодарма, там нінчухів у нас немає, тобто це не дитяча роль, це серйозна роль, це одна з головних роль, нехай буде і негативно. Чорт прислуговує на даний момент в цьому іменно контексті, він прислуговує Путіну. Тобто вся зла сила навколо нього збирається. Тобто, і я в тому числі, як провідник злої сили, на чолі зі мною і з моєю командою, я і моя команда, ми прислуговуємо тому плані. Куди саме вирушить їхній фронтовий вертеп, добровольці наразі ще не знають. Кажуть, маршрут плануватимуть за 2 тижні до виїзду. І всі як один запевняють, готові до всього. Бо ж Донбас також їхній дім і вояки, котрі там боронять Україну, чекають на родинне тепло. Страху волонтери не мають, а єдиний захист, який беруть із собою, то Бог. Можливо, вперше в житті не будемо зустрічати багато хто з нас в родинах. Але це є, як на мене, ну, свята справа, обов'язок. Я навіть, ну, тобто, цим, я кажу завжди, цим не треба кичитися, пишатися, вихвалятися. Ну, це просто звичайна справа, хоч трішечки кожен може з нас докластися. І там є тільки Дебальце видає, наш капелан. Але так переважно ніхто не буде не пускати на передову. Чому? Бо на передовій не буде до слухання. Там на передовій завжди постійно в увазі. Зрозуміло, що є певні зони, де перебувають військові, і де ми можемо їм, напевно, спокійніше сказати. Поки тривають репетиції, сценічні костюми актори-добровольці показувати не поспішають, мовляв, готують воїнам сюрприз та закликають долучатися до їхньої справи і інших небайдужих. Зокрема, підготували для бійців кутю чи теплі подарунки. Усе це та різдвяну містерію в зону АТО учасники фронтового вертепу повезуть на початку січня.